даємо шану великому синові українського народу, отцю і композитору Михайлу Вербицькому.
сьогодні тут, в Млинах, недалеко від Явірника Руського і поруч з церквою, в якій служив громаді отець Михайло Вербицький, ми вшановуємо українського генія, непересічну постать, людину, яка подарувала нашій землі, нашому народу, нашій державі один із його символів – державний національний гімн України. І не могла така людина народитись на чужій землі. Могла така людина народитись на землі, яка їй з діда-прадіда в генах передавала любов, передавала натхнення і врешті витворила український славень. Я дуже б хотів, щоб ті, хто сьогодні тут вперше, і ті, хто, починаючи з 90-го року, кожного року приїжджають сюди, щоб вшанувати автора національного гімну отця Михайла Вербицького, просто в нашому суспільстві утвердили постулат, що кожен українець за своє життя має обов'язково побувати в святих для України місцях. І серед тих місць обов'язково одним із найвагоміших місць буде місце, де покоїться автор українського гімну. Цей сьогодні гімн запалює велику кількість патріотів, які виборюють краще українське майбутнє нашої держави. Я маю честь належати до тої команди, яка в 2005 році облаштовувала це місце. Я хочу сказати, я хочу подякувати кожному з вас, особливо головам виконавчої влади сусідніх звичайних областей. У нас тоді було менше. Це означає, що значно більша кількість людей відчуває потребу в своєму серці бути тут, бути на місці, де простий сільський священник зробив велику справу, яка пережила його ось уже більше ніж 200 років. Тому кожному з вас велике дякую. Хочу окремо подякувати пані віце-воєводі. Вчора разом з нами була пані Ева Леняк. Разом з нами вчора, до речі, тут також був керівник нашого зовнішньополітичного відомства. Це до тих, хто відстежує, бо нас почуто. Минулого року ми тут були без такого високого представництва України. Тому ми рухаємося однозначно в вірному напрямку. І ще трошки розправимося з одвічним ворогом і все буде добре. Слава вам і слава Україні! Михайло Вербицький – це не тільки людина, яка народилася на межі Лемківщини і Надсяння. Це людина, яка багато років незважаючи на життєві складнощі перебувала для утвердження української культури, збагачення нашої мови і збагачення нашої історії. Сьогодні унікальний період для нашої держави. Він з однієї сторони складний, а з другої сторони він вимагає від нас мобілізуватися і оцінити той внесок людей постатей в історію нашої державності. І мені приємно тут дійсно спілкуватися із головою Львівської обласної ради з Олександром Ганушиним, який мав відношення до споручення цього комплексу. Але тільки сьогодні, коли ми відбиваємо окупацію наших східних земель з боку російського окупанта, ми маємо можливість оцінити важливість тих слів, котрі озвучував свій час Михайло Вербицький, закладаючи музику під ті слова великого письменника Чубринського. 203 роки тому народився Михайло Вербицький. Видатний український діяч, священник, композитор, творець державного гімну України. Михайло Вербицький створив головну пісню України, яка впродовж багато століть об'єднує українців у боротьбі за незалежність. І сьогодні
під час війни з російським агресором на сході нашої країни гімн «Ще не вмерла Україна» надає силу українцям у боротьбі за незалежність і свободу. Сьогодні на цьому святому місці для кожного українця поруч з нами стоять і поляки. Переконаний, що на цій землі два гімна України і Польщі будуть звучати як символ спільних перемог двох українських народів. Вічна пам'ять і слава Михайлу Вербицькому! Слава Україні! Сьогодні мене переповнює гордість за нашу українську державу, за наших українців. Два дні, вчора і сьогодні, проведені великі акції на території польської сторони, де вчора було спалене село українське, загинуло 366 наших українців. Сьогодні вшанували пам'ять композитора, нашого великого українця, отця Михайла Вербицького. Мусимо розуміти, якщо ми не будемо шанувати себе, нас не буде шанувати ніхто. Шанувати і поважати. Тому ці акції вкрай необхідні. І ми бачили, з яким великим здивуванням і з яким, таким, знаєте, можливо, і зазвичку дивляться поляки на ті акції, які сьогодні проходять на території Польщі. Я щиро дякую своїм землякам, які так чесно відгукнулися і прийняли участь у сьогоднішніх заходах. Дякую всім. У нас буде все нормально. Слава Україні! Не все ж ми тут спільно, аби учтити і показати, як дуже важливо для кожного народу і збудування державності. Тут упам'ятняли Михайла Вербицького, творця мелодії до гімну найважнішої пісні української. Дуже пięknie вибухнуло Państwa слова і мелодія, тут вчасно запрезентовані, той мощний голос, ważny i istotny i taki piękny narodu ukraińskiego jest dla Polski również bardzo ważny. Współpraca, przyjaźń między nami to jest ten kierunek, który jest nam wszystkim bliski. Odwołujemy się do wspólnego Boga na krzyżu cierpiącego, aby Pan Bóg o to również proszę błogosławił naszym narodom w pokoju. Szczęść Wam Boże! Тепер до слова запрошується консул Генерального консульства України у Лубліні пані Світлана Горбовська. Чесні отці, шановні панове, голови державної обласної адміністрації Львівської, Тернопільської, Івано-Франківської областей, шановні пане голово Львівської облради, дорогі українці, шановна пані Вісеваєвода, я від імені Генерального консульства України у Лубліні і посольство України у Варшаві сердечно вас вітаю тут, на цьому святому місці для всіх українців, могили композитора Михайла Вербицького. Дуже вам дякую, що ви приїхали. І хочу сказати, що ми, як дипломатичні представництво України за кордоном, готові надалі допомагати і сприяти усім таким ініціативам, які допомагають зміцнювати місце наше, добре ім'я і місце нашої України в світі поміж іншими народами і розвивати українсько-польські дружби і стосунки. Дякую вам дуже. А зараз у виконанні зведеного хору прозвучить музичний твір авторства отця Михайла Вербицького «Отче наш».
яскравого снігу, безвітряної погоди, яскравого неба. А найголовніше, що нас так дуже і дуже сьогодні багато. Я думаю, що всі розуміють, що ми повинні бути горді від цього, що ми не забуваємо про це. Святе місце для кожного українця, де б він не народився, де б він не проживав, яка б не була його життєва доля. Березень і отець Михайло Вербицький, буквально штришовко, час лімітований. Не тільки тому, що він 4 березня народився. Це дійсно важлива дата. Важлива вона тому, що публічно, саме вперше, наш національний славик був виконаний в прадавньому Перемжі теж 10 березня у 1865 році. Так, у церкві, в соборі Івана Хрестителя в Перемжі він виконував ці згадки в храмове свято 1864 році. Але публічно, на такому світському публічному заході, був виконаний саме там. До чого я акцентую увагу? До того, що 10 березня, воно фактично у Львові вже стало днем державного гімну. Воно повинно бути узаконене, ми до цього прямуємо. Так, як національний наш державний гімн, як один з основних символів нашої держави. Я вірю в це, що це є. Ми в душі це теж відчуваємо. 3 роки тому тут, на могилі, я згадувала про стан церкви в Ягірнику Руському. А в руках тримала пропам'ятну дошку з нагоди роковин. Учора ми вже до церкви не зайшли. Стан церкви такий, що черговий круглий ювілей може вже не дочекати. Ми робили різні старання і різні заходи. Це не вдається просто. Попри всі заяви, всі оптимістичні заклики. Боже, милий!